14 червня – 10-та річниця загибелі героя з Коломиї Олександра Козелія. Український військовий льотчик, старший лейтенант повітряних сил Збройних сил України, лицар ордена Богдана Хмельницького. І з початком російської збройної агресії проти України захищав батьківщину. Загинув під час виконання бойового польоту. Військово-транспортний літак Іл-76, який прямував у Луганський аеропорт, під час посадки підбили російські терористи. Екіпаж із 9 військових, серед яких був Олександр Козелій, а також 40 військових десантників загинули під час катастрофи. Похований екіпаж Іл-76 у Мелітополі в одній могилі на новому кладовищі міста. Родився в військовому містечку, військовій сім'ї. Авіація з самих перших днів. Хотів літати з дитинства, бо перший раз він сів у кабіну літака, це у мене ще в Уссурійській. Було йому тоді 2,5 рочки. В дитинстві дуже добрим маленьким хлопчиком, таким доброзичливим, вічливим, доброю дитиною. Дуже такий був непосідючий. Спорт любив, гриби любив, рибалку любив. Ми постійно він зі мною на гриби, на рибалку. Ну, потрапив служити в місто Мелітополь, 95-ту транспортну авіаційну бригаду. Там він прослужив 10 років, поки не загинув. Займав різні посади і останні роки вже літав. Почав літати, дуже радий був, що попав на цю посаду, що літає. Небесна ескадрилія. Так охрестили військових, які були на борту сумнозвісного Іл-76. Один з найулюбленіших і най... Він був дуже гарною дитиною, розумний, вічливий, чуйний. Мій брат – це мій другий тато. Я могла і порадитися, і пожалітися. Ну, це моя підтримка була і опора. Ми зможемо знову зустрітися з тобою. Я знаю, ти завжди будеш зі мною. У пам'яті, в серці, у сні наяву, у спогадах завжди, допоки живу. В думках, у піснях, у щасті і біді. А зараз прошу, прийди хоча б в сні. Ти вибач, рідненький, не змогла врятувати. Та зараз щось вже пізно казати. Слова недоречні вже не потрібні нікому. А я ще надію, що повернешся додому. Дякую тобі, що захищав Україну, яку перетворили зараз в руїну. Літаючи в небі, захищав ти її. Був на своїй, українській війні. Любив ти небо, у ньому літати, на Іл-76 любив працювати, знався на ньому кожну деталь, натомість отримав посмертну медаль. І зараз перед тобою низько вклоняюся, ти знай, мій рідненький, тобою пишаюся. Люблю тебе, пам'ятаю і завжди чекаю, як жити без тебе далі, не знаю.